Сьогодні у програмі уряд має карт-бланш. Верховна Рада України підтримала програму дій уряду. Все для фронту, все для перемоги. Тепер десантники 95-ї бригади мають свій реанімобіль. Непоправна втрата. Житомир попрощався із великим митцем Володимиром Шинкаруком. Люди як книги. Історію життя людини тепер можна прочитати як книгу. Ці та інші події, які стали ключовими на цьому тижні, сьогодні у програмі «Добрий вечір». Всі політичні інструменти для проведення реформ в Україні новий уряд отримав. В четвер Сенат США ухвалив законопроект, який визначає Україну союзником США поза межами НАТО. Цей статус допоможе нам у реформуванні військової системи та сприятиме зменшенню залежності від російського газу. Цього ж дня Верховна Рада України підтримала програму дій Кабінету міністрів. З дискусіями та скрипом депутати дійшли згоди та надали міністрам своєрідний карт-бланш. Тепер успіх реформування країни залежить від бажання урядовців змінювати систему. Розпочнемо ми із рубрики «Точка зору», в якій Арсеній Яценюк. Програма передбачає чіткі короткотермінові дії на 15-16 рік. Це як база. Що стосується базових викликів, які є сьогодні в Україні, і з цього треба розпочати. Звичайно, що основний виклик – це загроза української незалежності, який пов'язаний з російською військовою агресією проти України. Анексія Крима, російські терористи на Донбасі – це те, що поставило під загрозу територіальну цілісність і суверенітет української держави. Ми втрачаємо найдорожче, що є в нашої країни. Це наших людей. Втрати серед мирних жителів і українських вояків, які захищають державу. Це неможливо повернути. Але ми повинні допомогти цим людям, ми повинні допомогти Україні. Технічна база 95-ї окремої аеромобільної бригади поповнилась. Відтепер рятувати життя пораненим буде простіше завдяки наявності реанімобіля. Такий транспортний засіб придбано за кошти небайдужих житомирян. Проте після придбання в Житомирі було зроблено повний технічний апгрейд. Куплено та встановлено необхідне медичне обладнання і наостанок освячено, аби реанімобіль був рятівним оберегом для українських захисників. Які емоції військових лікарів та хто відчував себе художником у ході реалізації такого проєкту? Про це Тетяна Лещенко. Це не просто транспортний засіб. Ті, хто причетний до ремонту і технічного переоснащення, стверджують, що реанімобіль повністю оновлено, перевірено усі вузли та механізми, замінено шини. А ще зроблено повний спектр робіт, аби транспортний засіб перетворився на місце невідкладного порятунку для поранених. Допомога повинна надаватися не в БТРі, не на вантажній машині, а надаватися саме в машині, яка до цього пристосована. І саме цей автомобіль до цього абсолютно пристосований. Саме тому Віктор Борщ Чівський профінансував придбання автівки. Волонтери втішені, що кілька місяців тому їм пощастило знайти таке авто у сусідній Польщі. А вже у Житомирі було зроблено повну технічну діагностику. Олексій Буковський каже, що з проявами благодійності зустрічалися повсякчас. Весь спектр робіт інженери та майстри робили безкоштовно, а зібрані кошти використовували на придбання запчастин, автопокришок. І як результат, реанімобіль дійсно має значно вищу прохідність, а вже його функціональна спроможність – це те, що неабияк тішить військових лікарів. Ну, порівнюючи з застарілим автомобілями, які знаходяться на озброєнні в Збройних силах України, це дійсно сучасний автомобіль, який дасть змогу, я надіюсь, рятувати не одне життя, і в якому можна надати необхідну медичну допомогу. Він обладнаний і кардіомонітором, і відсмоктувачем, і дефібрилятором, і є кисневі балони, які можна провести штучну вентиляцію легень. Вона буде там, де необхідна буде її наявність, для того, щоб можна було евакуювати якнайшвидше тих, кому необхідна допомога. Реанімобіль надихав та захоплював і тих, хто поширював інформацію в соцмережах та підтримував такий проект матеріально, і тих, хто відкривав у собі нові таланти. Сергій Макаренко зробив новий імідж реанімобілю. Коли красиш машини, то красиш вже в стандартні цвіта.
Вот. А тут оно как бы от души пошло. Как бы, ну как получается, так получается, как стараешься, видишь, как получается, и делаешь, и все, как любой, как говорится, ну, тут уже как художественная работа, ну так получилось, что... Вы лечили себя художником? Ну, как бы художником я нет, сначала нет, потом, когда увидел в городе, то понравилось даже самому. Небайдужість людей та активне долучення до реалізації такого проєкту – це те, що тішить і дає натхнення волонтерам та координаторам. Ініціатива, котру розпочинали мешканці Житомира, вже стала міжнародною. Ми написали так – небайдужі житомиряни. І дійсно, всі, хто сьогодні прийшов, це небайдужі житомиряни, які відкинули повсякденні клопоти і вирішили долучитися до найактуальнішого, до підтримки війська. До цього проєкту долучилися не тільки житомиряни. Є кияни, є львів'яни, є поляки, є люди з-за кордону, з Китаю, голландці, є люди взагалі, яких ми не знаємо їхніх імен. Ми тільки отримували певні суми. Холод та вітер не завадили житомирянам взяти участь в освяченні реанімобіля. Віра – це те, що має особливу силу. І не було пораненників взагалі, щоб навіть і мова не йшло про якусь війну, яка сьогодні йде. Але ми маємо те, що сьогодні є, те, що маємо. І ми мусимо прикладати і прикладаємо надзвичайно багато зусиль. І вірю. Церква, як церква, ми дуже молилися, щоб Господь дав нам всім терпіння, мудрості, захисту, добра, любові і сили перемогти всі оці випробування, які ми сьогодні маємо. Люди продовжують підтримувати ініціативи. За один день було зібрано 17 тисяч гривень. А тим часом для житомирських десантників найближчим часом подарують ще кілька одиниць відремонтованої і такої необхідної техніки. Тетяна Лещенко, Сергій Базилюк. Спеціально для програми «Акценти». Не лише гуманітарна допомога, амуніція та зброя сьогодні необхідні нашим солдатам. Підтримка рідних та розуміння, за що вони воюють – ось головне. Але ці речі не можна зібрати громадою та надіслати автомобілем. Але це можна зробити через творчість, а особливо через творчість дітей. І сьогодні малеча справляється із цим завданням на славу. В четвер учні школи номер 30 Житомира для прикордонників Північного регіонального управління Державної прикордонної служби України провели концерт до Дня Збройних сил України «Незламна, вільна Україна». Щирість та переживання дітей за своїх захисників не залишили байдужими нікого. Ділила воду і хліб на двох. Казав, що не зрадиш, клявся Богом. Але ти не знаєш, що значить Бог. Насильство та війна найбільше впливає на дітей. І тоді їх очі та слова стають дорослішими. На вулицях міст і сіл Житомирщини немає танків та не вибухають снаряди. Але наші солдати гинуть. Сьогодні діти розуміють, для чого така велика жертва. Ми дуже дякуємо, що військові боронять нашу Україну, не дають нікому прорватися в неї. І ми хочемо їм зробити невеличкий концерт до Дня Збройних Сил України. Учні 30-ї школи Житомира підготували півторагодинну концертну програму. Діти співали та представляли театралізовані постановки, танцювали та декламували вірші. І все на патріотичну тематику. І по-дитячому щиро. Свою мрію, як ми їдемо в авто, посміхатиметься мама, і звідти вернеться тато, і на вулицях Донбасу буде довжданне свято. Люди, які захищають державу, які готові жертвувати своїм життям, мають розуміти, раді кого вони це роблять. І оцей сьогоднішній концерт, він саме показує на реальному прикладі, що є раді кого жертвувати своїм життям, тому що майбутнє покоління, яке сьогодні нам показувало цей концерт, ділилося своєю любов'ю, це саме те, раді чого вони там знаходяться. Діти готували концерт із величезною мотивацією, адже у кожного є рідні, друзі чи просто знайомі, що воюють на Сході. Старшокласники ж вже задумуються над своїм майбутнім.
Я навіть просився, можна сказати, мами, щоб от проситись туди. Ну, розумієте, туди ж не візьмуть мене в 15 років. Ну, просився, щоб хоч якось там допомагати їсти, возити, ну, ще там щось. Ну, в армію я хотів давно ще служити, ще з дитинства. Багато житомирських прикордонників сьогодні знаходяться на сході, на лінії розмежування. І там під обстрілами їх тримає лише одне. Якщо дійсно знаходишся там і ти знаєш, що ризикуєш своїм життям, і знаєш, що вдома тебе чекають рідні, діти, мати, дружина. Цей розірваний снайперською кулею берет Сергія Лінника сьогодні вже експонат музею. І він свідчить, що нашим хлопцям там було дуже тяжко. Дороги були заблоковані, так що до нас листин, на жаль, не приходили. Їхали виконувати свій необхідний службовий обов'язок по своїй волі. Свідомо і як знали, що куди ми йдемо і на що йде. Це покоління буде інакшим, адже діти, які пережили війну, по-інакшому сприймають світ. Ну, аж так, за дух перехоплено від словних, слів не вистачає, щоб це все передати, бо ну, це страшно, справді. Щоб, ну, це не важко, важко передати, що вони розказують. Цей концерт присвячений Дню Збройних Сил України, але він є елементом державної політики військово-патріотичного виховання молоді. Кожен концерт, починаючи із 22 січня, Дня Соборності України, є патріотичним у нашій школі. Ініціюють більше проведення концертів шкільне самоврядування. Військові переконані, що не лише творчістю потрібно піднімати патріотичні настрої суспільства. Необхідно робити конкретні справи. Один вчитель початкової військової підготовки, який буде розказувати дітям, як потрібно захищати батьківщину, чомусь там їх вчити, того недостатньо без конкретного і практичного показу, як це все треба робити. І саме для цього от, ми будемо, наші військовослужбовці будуть йти туди. І не просто слова вчителя, а слова, приклади реальних людей, які там були. Вони будуть йти в школу, будуть дітям розказувати, як це було, от, які почуття вони відчували, коли вони дії такі от робили. Били для того, щоб з них могли брати приклад і на їхніх реальних практичних діях, на їхньому прикладі діти виховувались. Дмитро Клименко, Олександр Трачук спеціально для програми «Акценти». Далі у програмі непоправна втрата. Житомир попрощався із великим митцем Володимиром Шинкаруком. В яку ціну проїзд? Громадський транспорт Житомира на порозі підвищення вартості проїзду. Люди як книги. Історію життя людини тепер можна прочитати як книгу. 6 грудня ми втратили великого митця, композитора, поета, барда-виконавця Володимира Шинкарука. Після тривалої хвороби Володимир Федорович відійшов у світ кращий. Прощались із митцем у понеділок, спочатку в університеті Івана Франка, де працював Володимир Шинкарук, а потім в театрі Івана Кочерги, де в останню путь великого митця провели рідні, друзі, колеги, студенти, пересічні житомиряни, а це тисячі людей. У Свято-Христово-Здвиженському храмі провели заупокійну службу, а поховали Володимира Шинкарука на міському кладовищі. Що тут поробиш? Як так же влаштований світ. Він досі тримається тільки на чесному слові. Ворогам я бажаю прожити 1000 літ. Ну, а друзям бажаю не жити ні дня без любові. Саме ці друзі прийшли 8 грудня до Житомирського музично-драматичного театру «Кочерги» попрощатись із Володимиром Шинкаруком. Великий митець, який здивував земний світ палітрою своїх талантів, пішов у світ небесний. Ті вистави, на жаль, вже ніхто не поставив, як він поставив «Голодомор», публіцистичну виставу. От, і як режисер, як актор, як виконавець. Бачите, я не знаю, ця втрата, її неможливо заповнити, я не уявляю собі. Володимир Шинкарук боровся із хворобою декілька років і навіть під час її загострення не покидав роботу. Він надзвичайно любив студентів і студентську аудиторію. Мені здається, от його діяльності поза сім'єю, поза родиною, то святе для нього. От тут у нього було спілкування, аудиторія, лектор,
А як уже він матеріал давав? В понеділок зранку із Володимиром Шинкаруком попрощались в університеті Франка, де працював та творив митець. Для студентів це непоправна втрата. Володимир Федорович, він викладач, який навчав нас не теорії, не тому, що ми маємо робити, а тому, що ми відчуваємо, тому що він навчав нас людяності. Він казав нам, його ось ця така коронна історія і фраза «комплекс повноцінності». Ось це запам'яталось найбільше. Ось. Неймовірний оптимізм, відчуття гумору завжди притягували до Володимира Шинкарука людей. Він був справжнім, таким, яким має бути людина мистецтва. Ми брали знамениті мелодії, Beatles, Rolling Stones і писали українські тексти. Шляхом йшов козак, розвеселий юнак, собі пісню співав, та й горя не знав, а назустріч йому щира дівчина йшла. Повні відра води дівчина несла. І потім така серйозна гармонія. Я не знаю, звідки ця мелодія була, вибачте за грубе слово, здерта. От, але цей текст і ця пісня користувалася величезною популярністю, коли ми вже почали грати танці. Слово у Володимира Федоровича мало магічну силу. Він ним творив, будував та надавав спокій спраглій душі. Він умів вселити впевненість в собі, він вмів відкривати таланти. І останні роки він для мене був не тільки вчителем, наставником. Він був для мене названим батьком, який лише доторком руки, поглядом, півпоглядом міг заспокоїти, сказати, що все добре. Ця втрата для Житомира є непоправною, і осягнути її зараз просто неможливо. Ми ще зовсім уявляємо людину, якого масштабу ми втратили. Втратив Житомирський державний університет, місто Житомир і вся Україна. Вийшов, стою і тремчу, і прошу у Бога потрібних слів. Мене з головою накрили море людського хвилі. Виколюють очі стріли підступних прожекторів, а кожний погляд, мов куля, пробиває серце на виліт. Вийшов, стою, прикриваю усмішкою зляканий рот і з провалям глядацької зали починаю розмову. Сцена велична, як трон, і безжалісна, як ешефот. Я тут помираю, і тут я народжуюсь знову. Депутати міської ради не скасували рішення виконкому про підвищення вартості проїзду у маршрутках до 3 гривень, а в електротранспорті до 2 гривень. Це зробила виконуюча обов'язки Житомирського міського голови Любов Цимбалюк своїм розпорядженням, в якому доручила заступникам доопрацювати це питання та роз'яснити громадськості причини такого рішення. Про ці та інші події в огляді тижня. Під час сесії депутати скасували рішення виконкому щодо зміни графіків маршруток. Проте більшістю проголосували за підвищення вартості проїзду у громадському транспорті. Після розгляду декількох питань виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк оголосила перерву у роботі сесії до 9 грудня, де розглядатимуть іншу частину питань порядку денного. Курсанти інституту з гордістю говорять про свій навчальний заклад. У зв'язку з цією ситуацією в країні якось патріотизм прокинувся, вирішила спробувати. Ну, для початку не вірила, що в мене вийде поступити, все-таки стільки екзаменів потрібно було здавати і фізичну підготовку. Але нічого, все вийшло, я поступила, тепер я курсантка, я цим горжуся. Для усіх присутніх у залі був презентований відеофільм про історію заснування та етапи розвитку закладу освіти. Військовий інститут був заснований 8
грудня 1914 року. В той час у ньому готували спеціалістів, які в роки Першої світової війни створювали системи боротьби з повітряним ворогом. Затим десятки разів навчальний заклад перейменовували, реорганізовували та переводили з міста в місто. І лише у 1946 році училище розташовують у Житомирі, де продовжують навчати офіцерів для зенітно-ракетних комплексів військ протиповітряної оборони. З 1992 року в училищі готують офіцерські кадри для Збройних сил України. Навчальний заклад на сьогодні провідний. Він працює в тих галузях, в тих сферах, які є пріоритетними для забезпечення обороноздатності держави. Все, що робить, виробляє інститут, все, що розробляє, воно використовується в зоні АТО, воно використовується для забезпечення обороноздатності держави. Перед початком сесії відбувся пікет проти підвищення цін на проїзд. До стін міськради прийшли люди з плакатами, які вимагали у депутатів не підтримувати перевізників, а підтримати простих людей, яким у цьому році не підвищували соцвиплати. Активісти наголошували, що якщо зростає вартість перевезень, то повинна зростати і їхня якість. Люди вимагали від перевізників довести доцільність підняття вартості проїзду. Ми на виконкомі, який був за цим виконкомом, там де підвищили тарифи, було... надавали протокольне доручення, щоб обґрунтували вартість проїзду. Окрім того, у нас є багато питань до якості послуг. А в сесійній залі майже півтори години депутати, громадськість та перевізники дискутували стосовно цього питання. 2 гривні для електротранспорту та 3 для маршруток. Чому така ціна сьогодні є неприйнятною, обговорювали активісти на сесії. Я готовий платити більше за комфорт, за те, що звучить нормальна музика в салоні, за те, що водії маршрутки не порушують правил дорожнього руху, за те, що коли ти робиш зауваження водію на тему куріння у салоні, а там сидять малі діти, хочеться, щоб він не сказав «ні нравиться, ні єдь», а щоб він вибачився і викинув цигарку, а краще взагалі не закурював. Ввести диференційовані тарифи, припустимо, ми розуміємо, що вечірній час завантаженість маршруток є меншою, можливо зробити двоставковий тариф після 21-ї години, але так, щоб графіки рухів дотримувались. Чому сьогодні не піднімається питання зробити короткі маршрути? Не їхати через всі міста, а підвозити людей на коротких маршрутах і зробити їх дешевшими? Чому ми сьогодні не чуємо про ту концепцію розвитку транспорту, яку нам анонсувались півроку тому? Перевізники розповіли, що вони не отримують дотації від держави вже кілька років, а пально-мастильні матеріали та комплектуючі з початку року, особливо імпортні, подорожчали майже вдвічі. Відповідно, зросли витрати на те, щоб підготувати автобус до зимового сезону. Вся Європа працює на тому, щоб добавити. Конкретно і дотація, що була. Які дотації, тоді ми можемо працювати. Але дотації ніхто ні копійки не дає. Уже дуже багато років. На цьому тижні поблизу Донецького аеропорту під час мінометного обстрілу загинуло 6 бійців 95-ї аеромобільної бригади. Ще 7 були поранені. Загинули Сергій Чоп, Микола Петрусенко, Андрій Ременюк, Валентин Бойко, Віктор Лавренчук та В'ячеслав Косенко. Вічна пам'ять героям. Дівчина розповіла, що вирішила займатися професійним спортом ще в дитинстві. До школи юних десантників, де починалась її спортивна кар'єра, перша Катерина Хомяк прийшла з подругою. Мені подобається боротьба, це красиво. Ну і тим більше, ну, як-то вона розвиває характер, ну, і фізичну силу. Попри те, що чемпіонат для юних спортсменів з боротьби самбо проводився вперше, житомирянка Катерина Хомяк до нього готувалась ретельно. Суворий режим та тренування двічі на день, адже школярка готувалась до двобою із відомою російською самбісткою. Відчуття запаху свіжого ремонту, приємна аура фарб, професійного дизайну, оновленої концертної зали Житомирської філармонії – все це складові естетичного задоволення глядача у перший день відкриття довгоочікуваного музичного фестивалю «Грудневі вечори». Нам подобається. Чому? Тому що це все рушилось на очах. Це абсолютно все розбиралося до стінок, до кирпича. Це всі ложі, все було знято. Вся сцена знята до кирпичика, розібрана, вона згнила. І прийшлося, ми ніхто не думали, аж по-новому і на 2 місяці, тому затримується наша робота на цілих 2 місяці.
Після капітального ремонту відкриті двері Житомирської філармонії як для дорослих, так і для молоді, яка вже сьогодні має своїх кумирів в світі музики та прагне досягти певного рівня. Цього тижня про наше місто заговорила вся Україна. 9 грудня Коростень та Слов'янськ офіційно стали побратимами. Угоду про співпрацю підписували на Донеччині. До міста Солоних Озер, так називають Слов'янськ, не лише з діловим, а й з дружнім візитом приїхали міський голова Коростеня, секретар міськради, депутати та підприємці. З собою привезли гуманітарну допомогу, зібрану усім містом. Будівельні матеріали, теплообладнання, продукти. Це не перша допомога Коростеня Слов'янську і далеко не остання. Як вберегти інформацію та створити безпечні умови роботи в інтернеті? Та як розпізнати фейкові новини? Саме такі проблеми сьогодні найчастіше стоять перед українськими журналістами. Академія німецького видання Deutsche Welle для обміну досвідом організувала навчальну програму «Інтернет-безпека та робота із користувацьким контентом» для журналістів регіональних українських ЗМІ. Про одну сесію цієї програми – наш наступний сюжет. До Вінниці на цю навчальну програму приїхали журналісти із різних регіонів України та ЗМІ різних форм власності. Адже проблеми, на вирішення яких спрямована програма, спільні для всіх журналістів. Все одно державні ми чи ні, ми все одно використовуємо інтернет, і нам потрібно якось убезпечити себе і свою роботу. Тому я вважаю, ця інформація корисна. Я вже встановила деякі програми в себе на ноутбуці, наприклад, ті, які будуть мені говорити, наскільки безпечний цей сайт, наскільки там є віруси, немає, тобто перевіряти. Медіатренери із Німеччини Геннер Вайтгеонер та Стів Пен у роботі із групою відштовхувались від тем, які цікавили саме журналістів. Мені важна безпечність моїх личних даних для того, щоб захистити інсайдерську інформацію, мої істочники, аптечки. Нові програми та налаштування своєї техніки дозволяють убезпечити роботу в інтернеті, але українські реалії додають проблему мінімального бюджету. Абсолютно правильно, про це ми і говорили з Хеннером. Потрібно розраховувати на ті ресурси, які дає ваша робота. Необхідно змінити налаштування тих систем, з якими ви працюєте вдома і на роботі – ноутбуки, планшети, телефони. І це допоможе убезпечити себе та свою роботу. Протягом 5 днів учасникам програми розповіли та показали про дієві механізми захисту своєї інформації. Ну і прежде всього прийшло сознання, важливе таке філософське, що ліцензійне обладнання, програмне обладнання, воно потрібно не просто там, для авторського права, а прежде всього дійсно для якісної роботи. Окрім теоретичних секцій, журналісти проходили практичні заняття. Зокрема, група спілкувалась із головним редактором газети «20 хвилин» у Вінниці про різні аспекти роботи видання. Тобто це формат, де ми даємо заказні статті. Що мається на увазі замовні статті? Там йдуть і комерційні статті, і політичні статті. Ну, коли були вибори, у нас політичні статті публікувалися під рубрикою «Політична реклама», ну, по закону. Мова йшла про друк політичної реклами в газеті. Пояснити німецьким медіатренерам, що означає комерційна стаття, як сказав Євген Фролов, було важко, адже для європейських журналістів такого поняття не існує. А є джинса та об'єктивна стаття журналіста. Академія Deutsche Welle організовує такі програми для того, аби обмінятись досвідом та навчити учасників, як можна швидко верифікувати користувацький контент. Важливо також визначити стандарти роботи журналістів різних видів медіа. Кожен учасник програми взяв для себе різні знання, але спільним результатом стало усвідомлення того, що варто більше уваги приділяти розвитку соціальних медіа та перевіряти інформацію, яка там циркулює. Це саме перевірка інформації, важливість перевірки інформації. Я тепер буду менше довіряти соціальним мережам і буду знати, як краще з ними поводитись. Дмитро Клименко спеціально для програми «Акценти».
Історія кожної людини – це своєрідна книга, прочитавши яку, можна взяти для себе неоціненні знання та досвід. І хоча ототожнити людину з книгою не просто, а все ж реально. У Житомирі провели безпрецедентний, амбітний проєкт, створили живу бібліотеку. Там замість книг виступили живі люди, які відповідали на будь-які питання читачів, а точніше слухачів. Організатори кажуть, що і самі мали сумніви, чи стане такий проєкт зрозумілим. Втім, інформація та враження, котрими ділились головні гості книги, варта уваги. Хто ділився емоціями та досвідом у Житомирі? Живі книги читала і моя колега Тетяна Лещенко. Культуру читання необхідно відроджувати. І немає значення гортати паперові сторінки чи умовні. Головне – знання, емоції та досвід. Друкована книга і людина, яка займає активну позицію у житті, тотожні. І саме тому з користю читати можна і живу книгу. Ми вважаємо, що це за згодою людей. Тобто ми з людьми поспілкувалися і запитали, чи готові вони взагалі з цією інформацією, якою володіють, поділитися. І крім цього, в правилах нашої бібліотеки передбачено, що якщо живі книги будуть ставитися якісь некоректні, бо неприємні питання, вона в будь-який час може зупинитися. І тут саме головне – це повага живої книги. Тобто читач, так само, як вибережно ставитися до книжки в реальному житті, тобто гортаючи її, так само треба дивитися, що перед вами стоїть людина, і яка вам, можна сказати, що відкриває душу, вона вам дається почитатися. Для участі у живій бібліотеці запросили тих людей, хто може бути взірцем, бо не ламається попри життєві труднощі і не боїться. Волонтер Олександр Таргонський відкрито говорить про моменти, коли буває страшно, і все одно викликає захоплення. Чесно, страшно. Цього разу ця поїздка була страшна тим, що постійно стріляло. Тобто нас ми навіть, коли вивантажували хлопцям, то чітко по нам валили з мінометів, тому що одна міна впала далеченько, друга вже впала в 50 метрах від нас. Бігом побіжали в бомбосховище. І ще одна жива книга – Тетяна Докіль. Дівчина здивована, адже не очікувала, що її волонтерська діяльність викличе такий інтерес у школярів. Я не зовсім розраховувала, бо мала розповідати про гендерний проект, але так як моя діяльність громадська, вона захвачує дуже багато сфер. Дітей, зокрема, зацікавили дитячі і сімейні фестивалі, які я проводжу і організовую, а також моя волонтерська діяльність. Коли вони побачили там фотографії поранених, ну тут різні фотографії є, їм стало дуже цікаво, а це хто, а як вони отримали поранення, а там що в нього з ногою, що в нього з головою, там, а це ви малювали листівки, а це ви навчите нас таке робити? Тобто діти дуже зацікавились, вони просили, щоб я прийшла до них в школу або провели з ними майстер-клас. А ось цю книгу назвали «Одна людина, два життя». Це Леонід Балдін, для котрого життя – то боротьба. Втім, позитив знаходить у будь-чому і вже тим захоплює своїх читачів. Його навіть не дивує питання про життя на землі без людей з літаючими машинами. Ну, я думаю, що коли людей не буде, то владу на землі отримують дельфіни 100%. Їх в Індії визнали от в позаминулому році особистостями нелюдськими. Тобто в Індії немає зовсім дельфінаріїв, і там з великою повагою ставляться до дельфінів, тому що вони особистості. І от коли людей не буде, але я думаю, що ми ще довго поживемо на цьому світі. Активна позиція у житті може бути дуже різною. І доказом тому – священнослужитель, який переїхав у Житомир з Криму. Ну, приїхав, я там служив сам з єпископом, відповідно, з владикою теперішнім, він там і залишається. Ну, я був змушений звідти виїхати, бо в мене є дружина і, відповідно, дитина, і ми повинні були прийняти рішення або залишатись там і приймати громадянство Росії, і щоб наша дитина навчалася, відповідно, в російській школі, і хочеш чи не хочеш, була бандерівкою. Все одно, бо ми ж родом, я ж то родом з Івано-Франківщини, як і моя дружина з Львівщини. Житомирські книги викликали неочікувано великий інтерес у читачів. Ці сторінки гортали, відкривали щось нове і робили висновки. От тільки, на відміну від паперових, тут має значення спілкування, голос та погляд. Тим часом організатори вже мають надію, що проект «Жива бібліотека» стане періодичним, бо у житті повинне бути місце книгам. І навіть живим книгам. Тетяна Лещенко, Олександр Трачук. Спеціально для програми «Акценти».
Перлиною Північної Європи називають карельську березу. Її деревину продають не кубометрами, як деревину інших дерев, а на вагу, як дорогоцінний природний матеріал. Можна сказати, що на українківське лісництво Малинського лісомисливського господарства несподівано впало багатство. Але започатковане колись, надзвичайно перспективне дослідження із акліматизації цього виду на Поліссі було припинено. Багато цінних екземплярів вже загинуло. Чи встигнуть вчені лісівники врятувати те, що залишилось, розповість Вікторія Лук'яненко. Навесні це дерево радує нас яскравою, ніжною зеленю та напуває своїм соком. Влітку ховає мрійливий затінок, а от восени збагачує пейзаж золотом листя. Чим ще може здивувати нас білокура красуня? Виявляється своєю мінливістю та прихованими можливостями. Береза білокура та чорна, японська і манжурська, береза пухнаста і повисла. А ось ця сіренька кривенька поросла лишайником берізка, карельська – справжній загублений скарб. Віднайшов його житомирський науковець Олександр Тарасевич. Вона світлолюбива порода і вона відстає від наших корінних поліських дерев у рості, і через те вона в такому занедбаному стані знаходиться. Так зараз виглядає створене у 61-му році експериментальне насадження карельської берези. Насіння було привезене із самої Карелії і висіяне у Малинському та Овруцькому лісгоспах. З якихось причин наукове починання не було завершене. Одне з насаджень загинуло, а от друге залишилося, щоправда, у занедбаному стані. І ось недавно ми знайшли залишки того насадження, яке створив у 1961 році професор Літвак. Попри свою непримітність, дерево, точніше його деревина, є надзвичайно цінною. В цьому місці зосереджена найбільша кількість визорунчатої деревини. Це потовщення і є таємна скарбничка, найцінніша ділянка стовбура. На готових виробах з карельської берези це виглядає ось так – естетично, виразно, коштовно. Ми, на жаль, не маємо такої великої кількості насаджень, які могли б нам давати деревину для обробки. Враховуючи те, що деревина надзвичайно складна через свою анатомічну будову в обробці, потрібно до неї дуже делікатно підходити. Так. Перлиною Північної Європи називають карельську березу. Її деревину продають не кубометрами, а на вагу, як дорогоцінний природній матеріал. Отже, можна сказати, що на українківське лісництво несподівано впало багатство, але його потрібно рятувати, адже світлолюбна карельська береза потерпає від сусідніх ялин та сосен, які затуляють їй сонце. Ялина, сосна, дуб, вони обганяють її в рості. Як не дивно, не дивлячись на те, що береза називається карельською, найбільші площі карельської берези знаходяться в Білорусі за рахунок штучних насаджень. І їх висаджують так, створюють ці насадження так, як і в плодових насадженнях. Розташовують 2 на 2, 2 на 3 метри. Тобто береза, вона полюбляє світло. І в результаті того, якщо вона буде мати належну кількість світла, вона буде зберігати свою візерунчату деревину. Тому вчений впевнений, що на ділянці потрібно терміново проводити санітарну рубку. Багато цінних екземплярів вже загинуло, перетворившись на труху. Загинути може й береза кущоподібної форми, яку вчений вважає більш цінною з наукової точки зору. Саме до неї ми просуваємось хащами. От бачите, лисичка лежала. Значить, ми зараз з вами наближаємося до екземпляра берези унікального, яке практично ще має ознаки життя. Це низькостовбурна форма берези. Ви бачите? Що це означає? Це така форма є? Така є форма. Береза – це взагалі є такий вираз, це кошмар для систематиків, адже вона надзвичайно складна взагалі. Родина берези складна для систематизації. Це унікальна, красива, неповторна деревина.
Лісівники та науковці досягли домовленості, що унікальна ділянка стане предметом досліджень. Проте вже відомо, що розмноження та вирощування карельської берези може стати одним з найбільш перспективних та прибуткових видів лісогосподарської діяльності на Поліссі. Береза карельська на даний час набагато швидше може себе окупити, тому що вік неї 40 років. Так, якщо вік сосни у нас сягає 80 років стиглості сосни. Так що перспективи є час. За вік стиглості сосни ми можемо зібрати два урожаї берези карельської. А скільки тут зберіглося дерев? З візерунчатою деревиною по попереднім нашим дослідженням збереглось близько 30 дерев. Вікторія Лук'яненко та Віктор Підвисоцький спеціально для програми «Акценти». Це був останній матеріал на сьогодні. Миру та терпіння нам усім. Дивіться телеканал «Житомир». До побачення.